Четвертий – Володимир Кондрашин, номер 23 – Олексій Опанасенко, без номера – Андрій Руть і номер 17 – Денис Шваб. Зараз красиво так в акробатичному стрибку. Повноцінну боротьбу за п'єдестал пошани, а з іншого боку Сейнс навіть знаходиться нижче. Попередній сезон святі проводили в лісі Сілвера. Зараз який момент і ще один гол. Ще одна супер контратака. Зустрічається із Assistant Group і поки що генерали мінімально ведуть в рахунку 1-0. Дуже вам дякую, шановні любителі футболу, шановні глядачі. А зараз Сейнс втікає у контратаку. Сопленко! Сопленко! В самісінький кут воріт суперника. Забивають 2-1. Інтрига у нас повноцінна у цьому матчі. На 13-й хвилині забиває лідер ФК Сейнс. Але відповідь від святих. Ось такі матчі в лізі бронз, а в рамках цього туру. Зараз, до речі, момент міг бути у святих, але... І ще один удар, і Скоряк! Скоряк, до речі, віддячує Сопленку, так? Так, на цьому все. Отже, перший тайм завершено. Софія володіє мінімальною перевагою. Рахунок 3-2. Ну, а також результативними передачами відзначилися Ілля Авраменко та Денис Шваб. Щодо Сейнс, то обидва голи змайструвала одна і та ж сама зв'язка. Зараз, до речі, знову вони у дії. Передусім Сопленко. Софія ось так догравала на 5 фолах, але таку недозволену межу команда Максима Бабенка не перетула. Ну а зараз Сейнс знову забиває, тепер це Скоряк. Квітувавши на такому високому рівні, Софія здобула всього одну перемогу. В 10 матчах посіла останню сходинку боротьби. Скоряк пробиває зі штрафного на кутовий. Голкіпер переводить. Змінив Євгенія Кудрю. І два голи вже встиг пропустити. Андрій Руть. Зараз Скоряк чисто грає у відборі. Скоряк на Сопленка. Сопленко! 3-5! До речі, стосовно протистояння Generals та Assistant Group на другому полі, там теж
Доволі результативна гра. Генерали продовжують лідирувати. Рахунок 5-2 на користь Дженералс. Ну а зараз Шваб забиває. Чітко кладе м'яч у дальню дев'ятку і тим самим відроджує надію для рожево-чорних. Отже, удар і переграє Маліновського Кондрашин. 5-5 у нашому матчі і сердечка. Цікаво кому. Справжні зірки футболу Олександра Алієва приніс Джокеру перемогу. Ну, а зараз Сейнси знову забивають. І це Лещук. І сердечко ще й від Олександра Лещука, який реабілітується за той пенальті. 5-6 у нашому поєдинку. Господи! Забігу перегнав свого суперника Андрія Скоряка. І ще один удар. Маліновський на кутовий. Було дано фінальний свисток. Наскільки я розумію, генерали виграли, а зараз 6-6. Вау! Гусак знову забиває і знову після асисту Шваба. Читає, Скоряк відбирає, Скоряк контратака для Сейнс, Скоряк віде на Горбецького, удар! В цілому варто говорити, що жодна з команд не заслужила на поразку, тому, напевно, нічия закономірний підсумок у цьому двобої, то 6-6. Дякуємо і Софії, і Сейнс за такий захоплюючий матч, який став вінцем усього.